Відтепер біометричний закордонний паспорт можна отримати в Інгульському районі міста. Яна Богдашкіна планує подорож в іншу державу. Говорить, оформлення документу відбулось швидко. Мені знадобився тільки мій внутрішній паспорт громадянина України для того, щоб оформити загранпаспорт. І сама процедура вона зайняла буквально 6 хвилин часу, але я не помітила, як вони пролетіли. Треба сфотографуватися там же і треба зняти відбитки пальців. Це теж робиться там же. Спочатку треба взяти талон на будь-який зручний час. Перші охочі вже записались до черги. Час. Завтра у п'ятницю, на яку годину? 9:12:20. Точно можна зробити. На завтра 12:20. Дякую. Паспорт громадянина України, ідентифікаційний код. Діє також система електронної черги. Записатись можна через сайт міграційної служби. Рад сообщити всім миколаївцям. Радий повідомити всім миколаївцям та гостям міста, що ми відсьогодні запускаємо додаткову точку з прийому та видачі документів на оформлення біометричних паспортів. Раніше ЦНАП ми тут вже запустили, але ця послуга була не представлена. Зараз ми вже готові, пройшли всі необхідні процедури. Раді вітати миколаївців. Чому кажу гостей міста, адже незалежно від того, містянин ти чи ні, прописаний чи ні, з якої області, ти можеш прийти сюди, якщо тобі зручно, і подати документи. На оформлення треба обов'язково прийти з необхідними документами. Паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, якщо такий є в наявності. Якщо людина має закордонний паспорт, діючий або ж закінчився срок, він бере цей паспорт з собою. Якщо це дитина, приходить один з батьків, бере з собою свідоцтво про народження дитини. Якщо з документами все добре, людина може здійснити оплату на місці. Вартість оформлення закордонного паспорта біометричного зразка становить 557 гривень за 20 робочих днів і 810 гривень за тиждень. Політика служби міграційної полягає в тому, що потрібно, щоб спектр послуг був якнайбільший, і щоб громадяни мали можливість, не витрачаючи зайвого часу, її отримати. Я думаю, що колись буде такий час, коли навіть в кожній сільській громаді буде така можливість громадянину звернутися і отримати будь-яку послугу. В центрі надання адміністративних послуг Інгульського району, що розташований за адресою проспект Богоявленський, 1, прийматимуть з 9 до 16 з понеділка по п'ятницю. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.